Нарциси, троянди, орхідеї, ягоди з фоаміраном та композиції з них створює хмельничанка Наталія Гуменюк. Матеріал, каже, довговічний і нешкідливий для здоров'я. Він зовсім екологічно нешкідливий, він не токсичний, він не виділяє ніяких шкідливих речовин, можна працювати з дітками. Із іранського фоаміраму майстриня створює квіти, брошки, віночки, заколки для волосся, оздоби для шпилюк нареченим, дитячі підставки під олівці та предмети декору приміщень. При правильному догляді вона не вигорає, не деформується, років 5-7 воно простоїть без змін. Доглядати просто дуже, можна достатньо просто здути пил феном або протерти м'якенькою ганчірочкою. Новачку братися одразу за створення складних квітів не варто, каже Наталія, а от квітку нарцис може виготовити кожен. Сьогодні ми з вами зробимо ось такий чудовий нарцис весняний з матеріалу фоаміран. Фоаміран спершу був придуманий спеціалістами НАСА для обивки космічних кораблів, для крісел. І потім вже зробили такий самий склад, але тоніший, тоненький, ніжний, приємний на дотик для рукоділь. Наталія вирізає з фоамірану 6 прямокутників для полісток, нагріває їх на прасці, кладе на єдину для виготовлення полісток всіх квітів форму та притискає. Серцевину нарциса виготовляє окремо. Ось таку формочку фіксуємо, він запам'ятовує форму. Далі вирізає полістки, тонує масляною пастелю та береться за виготовлення тичинок. Надрізаємо. Робимо таку лапшичку. Перетираємо в пальчиках, вони видовжуються, витончуються. Коли полістки, листочки, серцевина готові, майстриня складає квітку, пелюстка за пелюсткою гарячим клеєм на флористичний дріт, попередньо накрутивши на нього флористичну стрічку. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.